Конотопська дитяча музична школа номер 2 приєднується до смарт-мобу через соціальні мережі для школярів «Парасолька для планети» від угоди мерів. Сумах пухнастий, виходець із Північної Америки. Улітку сумах світло-зелений, а восени листя стає яскравим, немов полум'я, жовто-гарячим, червоним, пурпурним. Таким буйством яскравих фарб і переходів може похвалитися дуже мало рослин. Рід цього пухнастого деревця нараховує 120-150 видів. Більшість із них росте в Південній Африці і субтропічних зонах Північної Америки. Його ще називають оленорогій або оцтове дерево. Єдиний вид, що виживає в середній смузі, сягає у висоту до 10 метрів. У нього ажурна крона до 5 метрів у діаметрі, а товсті, густо опушені світлобурі пагони нагадують оленячі панти. А ще це спеція змелених ягід одного з видів сумаха червонувато-бордового кольору з кислим смаком. Застосовується в турецькій кухні для заправки салатів, а на Кавказі для маринування шашлика. Висади дерево, збережи природу, допоможи декарбонізації простору землі, дбай про майбутнє.